Навіть через 30 років з часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції зона відчуження не перестає притягувати до себе увагу усього світу. Американська режисер і мандрівниця Голлі Морріс вперше потрапила до Чорнобиля 5 років тому. Як ведуча американської телепрограми «Мандрівник світами», вона побувала у найдивовижніших місцях світу. Але Чорнобильська зона відчуження вразила її настільки, що згодом жінка приїхала туди вже зі знімальною групою і наміром розповісти про сміливих і волелюбних жінок, які вирішили повернутися нехай і на небезпечну для життя, але таку рідну землю. Моя колега Тетяна Харченко зустрілась з Голлі Морріс у Нью-Йорку і довідалася про нові задуми режисера та долю її чорнобильських героїнь. Собака у валізі і книжки про подорожі по сусідству з каструлями на кухні. В своїй нью-йоркській квартирі багаторічна ведуча американської телепрограми «Мандрівник світами» чекає на дзвінок із Африки. В житті вона відвідала безліч країн, перейшла із караваном Сахарою, одягнула чадор, щоб побачити Іран. Але чи не найбільше в серце їй запали прості українські бабусі з Чорнобиля. Ой, грай, гармоніст, грай, голуб'йона, чак, ти не кидай у хажорки, є пліня мільйона, чак. Після відвідин зони Голлі Морріс взялася за зйомки документального фільму про них. This is Hannah, right here. Ось тут є Ганна. Вона одна з головних героїнь. У фільмі вона дбає про свою сестру Соню, яка все життя була інвалідом. Її нема тут на фото. А ось це Марія. Вона чудесна. Вона дуже пишається своїм садом і всією тією картоплею, яку вирощує. Марія дуже весела. От бабушкин дарунок. Ось це все моє. Чорнобильські бабусі – стрічка про жінок із зони відчуження, які поверталися хоч і в забруднені радіацією, але такі рідні будинки. Аби дістатися до домівок, люди проповзали під колючим дротом і йшли пішки. Серед них три головні героїні стрічки – бабусі Валентина, Марія і Ганна, які знають одна одна з малечку. В фільмі вони пригадують разом колишніх чоловіків, печуть млинці і п'ють горілку. Ой, пили воду, купили горілку, ще й не будем піти. А хто з нас, браття, буде сміятися, того будем біть. Режисер документального фільму каже, однодумці, які вирушили разом із нею із США знімати кіно в Чорнобилі, знайшлися швидко. Але, як і більшості документалістів, їй спершу бракувало коштів. Врешті команда таки зібрала їх в інтернеті і від грантодавців. Загалом ми провели в зоні близько 16 знімальних днів, а потім ще додатково знімали поза її межами. Однією з головних учасниць нашої знімальної групи була Марина Орєхова, яка живе в Києві. Вона була нашим перекладачем і продюсером, а також мала дуже гарний зв'язок із нашими героїнями, що дуже допомогло. Голлі Морріс зізнається, так само, як і чорнобильських самоселів, її особисто зона відчуження притягувала як магніт і змушувала повертатися знову і знову. Це дуже красиве місце. Чорнобиль барвистий, якийсь дуже самотній. Чорнобиль зовсім не схожий на той апокаліптичний пейзаж, який виникає в нашій уяві, коли ми про нього думаємо чи говоримо. А можливість провести час із мешканцями зони, із цими людьми з неймовірними історіями, робить його ще більш цікавим. На Чорнобильській атомній електростанції прийшла аварія. Саме через унікальність доль мешканок Чорнобиля фільм, що спершу задумувався як історія про ядерну катастрофу, перетворився на щось зовсім інше. Найбільш несподіваним для мене було те, чим врешті-решт став цей фільм. Я думала, о, ну так, це ж буде історія про Чорнобиль і радіацію. Отже, це буде така сумна історія, в якій можна буде поговорити також про контроверсійність ядерної енергетики. Але мені здається, що фільм став історією про дім. В кінцевому результаті найбільш сильною буде не радіація, а батьківщина. Для мене це було свого роду відкриттям, що дім є сильнішим за радіацію. Після показу документальної історії про чорнобильських бабусь у США публіка реагує по-різному. Американська молодь через стрічку часто вперше відкриває для себе тему чорнобильської катастрофи. А українці, які живуть за океаном, пригадують і своїх бабусь. Вони, як ніхто, розуміють, що то значить щоранку прокидатися і жити не вдома. Дитя переночувало, не мене ночі тут є дві люди нам хати давали. Дитя переночувало, вийшло на дворик, мені не там сонце сходить. Не там сонце сходить, де у мене сходило. Дитя, щоб знала, дитя б пішки прийшла б, утекла б.
А зараз у своїй хаті, добре, так? Да? Я з начала і до кінця одоготів. Привет, 530 помидор. Сколько? 530. Помало. Тетяна Харченко, «Голос Америки».